Південний потік 2. Це класичний антиєвропейський і антиукраїнський проєкт, мета якого наступна. Якщо Росія з окремими західними компаніями побудує Південний потік 2, то це означає, що Росія доб'ється своєї цілі і позбавить Україну повністю послуг по транзитуванню природнього газу до країн-членів Європейського Союзу. Я назву вам цифри. Загальний обсяг наших доходів по чинному транзитному контракту, який повинен був би бути набагато більший, 2 мільярда доларів США на рік. Я думаю, що це не по-партнерськи. Коли Росія з західними компаніями хоче відключити самий прямий газовий потік на Європейський Союз, безпечний газовий потік на Європейський Союз, дешевий газовий потік на Європейський Союз, і позбавити Україну, і не тільки Україну, 2 мільярдів доларів. На моїй зустрічі з прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцу Словаччина зробила таку саму жорстку заяву. Тому що будівництво другої відки Південного потоку позбавляє Словаччину доходів 800 мільйонів доларів. Якщо десь втрачається майже 3 мільярда доларів США, то у мене питання, хто їх заробляє. Саме тому я сподіваюся на дуже чітку позицію наших західних партнерів, в першу чергу Європейської комісії і країн-членів Європейського Союзу, щодо недопущення реалізації Російською Федерацією плану по позбавленню України транзитного потенціалу і по позбавленню України мільярдів доларів.